Викладачі обурюються. За більш ніж 30 років існування закладу – це вперше, що поруч із училищем фізкультури стали продавати товари, такі далекі від здорового способу життя. Тому вимагають від підприємця взагалі покинути це місце разом зі своїм бізнесом. Ви гробите націю своїми от цими провокаціями, своїми от цими туфтовими документами. Просьба убратися вам категорично. Убирайтесь отсюда. Убирайтесь отсюда. Убирайтесь. Не портите дітей. Викладачі впевнені у своїй правоті. Міська рада заборонила продаж алкогольних напоїв у радіусі 300 метрів від будь-якого навчального закладу. Тому їх особливо дратує таке сусідство. У нас це просто для розложення народу. Дитячий садик рядом, учебне заведення рядом. Люди не розуміють. Їм потрібно заробляти гроші, пусть заробляють де угодно. Є определені зони. Підприємець зі свого боку запевняє, його діяльність абсолютно законна. Він має усі дозволи, а рішення міської влади стосується лише тимчасових споруд на кшталт кіосків чи палаток. У нього ж капітальна споруда, а учням алкоголь ніхто не продає. По-любому просимо документ, якщо є якісь підозрення або не підозрення, що зі спортінтернату вийшли, або ще щось. Тобто ми в будь-якому випадку не продаємо ні пива, у нас і сигарет немає, тобто у нас тільки пиво є. У департаменті торгівлі Дніпропетровської міської ради підтвердили, що підприємець має право продавати там будь-які продукти, в тому числі і пиво, реалізація якого поки що не вимагає ліцензування. А заборона міськради стосується лише тимчасових точок продажу. Це не стосується стаціонарних магазинів. На сьогоднішній день, там, де розположений цей магазин, він є стаціонарним і знаходиться в приміщенні культурно-ділового центру, згідно договору оренди. Із 1 липня ліцензія на продаж пива вже знадобиться. На це є постанова Верховної Ради. Якщо підприємець її отримає, то сусідство спортивного інтернату та точки продажу пива, ймовірніше за все, продовжиться. Сергій Філіпов, Володимир Позняк, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.